Аплодую тим, хто вийшов за європейську інтеграцію. 10 років тому почалась Революція Гідності. Показуємо, якою вона була. Люди вийшли підтримати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Вони вийшли за зближення з ЄС. Прежде всего, оторваться от России. Прежде всего, стать независимым государством. Для того, чтобы независимость, которая объявлена 23 года назад, была не пятой или шестой за последние 70 лет, а последней. То, что люди пришли сегодня, говорит о том, что революция возможна, революция состоится. Українці очікують підписання. Водночас уже є сигнали про те, що цього не буде. Уряд регіоналів призупиняє цей процес. Янукович, попри обіцянки, зблизиться не з ЄС, а з Росією. Мы надеемся, что завтра наш всеми любимый президент все-таки подпишет ассоциацию, ну и мы все разойдемся. Но если он не подпишет, я думаю, этот протест будет длиться столько, сколько нужно. Європейським лідерам не вдалося переконати президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з ЄС під час Вільнюського саміту. Янукович зраджує сподівання. Мы этой власти никогда не верили. Мы пришли сюда для того, чтобы объединиться, потому что самая наша главная беда – эта власть нас разъединила. Люди на Майдані висувають вимоги до влади. Ми вимагаємо відставки президента Януковича. Ми вимагаємо припинити практику політичних репресій проти активістів Євромайдану, студентів, громадських активістів, опозиційних лідерів. Спершу на Майдані зникає мобільний зв'язок. Перша звіряча зачистка Майдану силовиками. У повному спорядженні Беркут б'є протестувальників. Прохання звільнити територію Майдану Незалежності. Будуть працювати працівники благоустрою по встановленню відповідного обладнання. Офіційно зачистка нібито необхідна для підготовки площі до свят. Беркут б'є кийками, тягне по землі. Удари по голові, в живіт. Людей арештовують. Беркут щільним кільцем зайняв Майдан Незалежності. Людей відтіснили до Михайлівської площі. Розшукується Розпутний В'ячеслав Олегович, 22 роки, пропав після бійки. Пропали студенти ЛНУ Франка, Гелетій Данило, Стасюк Олександр. Мама дзвонить, чи не могли би ви сказати, чи є у вас там Інна Григорян? Вона була вночі на Майдані, і я, мама, не можу до неї додзвонитися, дуже переживаю.
людей наших побили. Это молодежь, от которой зависит сейчас в Украине очень много. Их попытались запугать. Мы должны все сейчас выйти и сказать, что мы их не боимся. Мы приехали из Симферополя, из Крыма. Всю ночь ехали специально, чтобы сюда попасть. Для нас это очень важно для наших детей, и мы не хотим отступать. Это историческое событие, мы хотим в нем принять участие, мы не хотим идти назад, мы хотим идти вперед и хотим для наших детей свободы, європейських цінностей. Польща, США та низка країн засуджують дії влади. Українці по всьому світу виходять на протести через силовий розгін Майдану. Героям слава! Слава Україні! На Майдані встановлюють житлові намети і металеві щити, які використовував Беркут. Це будуть перші барикади. Для того, щоб вести діалоги. За 20 километров везут, за 70. Тупо издалека везут дрова, чтобы было чем согреться. Провокатори штурмують адміністрацію Януковича. Їх оточили люди з Майдану, які намагаються зупинити силові дії. Люди з Майдану стоять між провокаторами і силовиками. Ще є такі хлопці? Спецпідрозділ Беркут. Станом на сьогоднішнє число немає положень про спецпідрозділ Беркут, немає... Протестувальники захопили будівлю КМДА. Там облаштовують пункт обігріву. Тут можна перепочити, поїсти та отримати медичну допомогу. Обращаются люди все, которые приходят. Никому не отказываем. Если есть сложные процессы, направляются в скорую и тогда в больницы. Две ночи я не спал. Уже я чувствовал, что не мог дальше. Я решил поспать. И то я 3 часа поспал. И опять пошел на Майдан. Я буду до конца стоять, как бы там ни было. Мы должны отвоевать вход в Євросоюз. Автобуси з Беркутом у Київській області. Півгодини тому заїхало 2 автобуси, що заповнених, що ми бачили вже. А ще 4 автобуси потім порожніх заїхали. Вроді 150 людей. А звідки приїхали? З Одеси, з Франківська. А це міліція чи Беркут? Беркут. Люди в областях блокують військові частини та автобуси з силовиками. Тим часом регіонали мобілізовують своїх прихильників. Серед них на антимайдані ходять тітушки. Хватило ума и здравого смысла для того, чтобы не подписывать то, в чем заинтересованы, для того, чтобы расколоть наш союз с Россией. Мы один народ, русский народ, и нас расколоть невозможно.
Люди пікетують Генеральну прокуратуру, вимагають звільнення затриманих протестувальників. Хай переступають через нас, як через закон. Плюють нам в душу і того не соромляться. Вони самі показали своє ставлення до народу, до тих людей, яких несправедливо покарала наша сучасна влада. Водночас за жорстокий розгін Майдану жоден силовик не затриманий. Бастилия пойдет. Мы хотим, чтобы власть нас услышала и сделала выводы, которые мы им пытаемся навеять. И ушла в отставку. Да. Жителі села Васильків не дають «Беркуту» з Криму заїхати у Київ. Вони хочуть, щоб ми їх випустили і відправили на Ірпінь. Але громада каже про те, що не треба випускати ніякого Ірпіня, бо з Ірпіня вони підуть на Київ. Це всім зрозуміло. І нам розказують, що їх треба відпустити в Ірпінь для того, щоб вони підзаправилися і вони поїдуть на Одесу. А ми їм не віримо. Ми вже нікому не віримо. Ми розуміємо, що поїхавши на Ірпінь, вони повернуть на Київ і будуть там добивати наших людей. Ми цього не дозволимо. Через те ми тут стоїмо. СБУ заявляє, що розслідує справу щодо нібито захоплення держвлади в Україні. У Києві валять перший пам'ятник Леніну. Згодом почнеться ленінопад по всій країні. Опозиція зі сцени попереджає протестувальників та самооборону про загрозу штурму. «Беркут» проривається в Київ. Автобуси зі службовцями внутрішніх військ до Києва проривалися через блокаду, яку влаштували мітингувальники у Василькові. Дорогу мітингувальники також намагалися затримати колону. Лягали на автобуси і ставили поперек траси джип. Силовики відсунули позашляховик і колона змогла проїхати. Будь ласка, ви ж йдете проти простих людей. Ви ж чуєте мій голос. Будь ласка, Беркут, зупиніться. Вас просять прості люди. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. В ніч на 11 грудня силовики спробували зачистити Майдан. І тоді вперше за 800 років забив набат Михайлівського Золотоверху. Дзвін скликав киян 4 години поспіль. На ранок центральні вулиці заполонили тисячі людей. Силовики відступили. Людей на Майдані закликали триматись. В Київ їдуть автобуси з області. Львів та Луцьк оголосили, що їхні майдани переїжджають у столицю.
відновлюються барикади, як ви бачите на Майдані, тому що знов цілком реально очікується така ж сама ситуація, тому що ми знаємо, в якій державі ми живемо. Водночас люди добираються самостійно, аби долучитись до протестувальників. Сам з Рівненської області, села Козин. Сьогодні в 6 ранку я приїхав зразу на Майдан. Було все закрито, метро було закрито, то таксі безплатно везло нас сюди. Я простою здесь полдня, потом пойду, побуду пару часов на работе и потом опять вернусь сюда. Правоохоронці збираються покарати людей, які блокували виїзд спецпідрозділу «Тигр» із Василькова. Впродовж всієї Революції Гідності влада полює на журналістів. Їх переслідують, б'ють, на них відкривають фіктивні справи. Пані, можеш говорити? Ти можеш сказати, що трапилось з тобою? Таня, машина почала зупиняти. На Донецькому Євромайдані журналісти скандують. Безкарність вбиває! Безкарність вбиває! Ми не боїмося! Майдан переживає важкі ночі штурмів з водометами і новоприбулим Беркутом. Попри все, люди святкують Різдво і Новий рік. Мусили в ці різдвяні дні побувати в серці України, тому що сьогодні, саме тут, в різдвяний день, коли народився Христос, народжується майбутнє нашої держави. Про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу України щодо заочного кримінального провадження для прийняття за основу і в цілому. Прошу народних депутатів голосувати. Хто за? Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування. 235 за. Рішення прийнято. Штрафують за рух в автоколонах з більш ніж 5 авто. Так хочуть покарати автомайдан. Арештовують за мітинги у касках, встановлення наметів, блокування адмінбудівель. Так хочуть зупинити протести, залишити людей без захисту та переслідувати. Посилюють відповідальність за наклеп. Так хочуть більше цензурувати. У Києві та регіонах мітинги каструль. Люди виходять зі сковорідками та каструлями як відповідь на заборону носіння касок. Цими законами дурними він доказав всім, що він боїться нас, що він борсається з останніх сил за свою тупу владу, але що він програє, врешті-решт, бо нас мільйони. Протестувальники вимагають скасувати диктаторські закони. А ми через півгодини йдемо до Верховної Ради і будемо там стояти, поки всі ці депутати не приїдуть і не відмінять цей ганебний закон. Героям слава! Героям слава!
Сутички на Грушевського. Люди, одевайтесь, вы! Налаштовані на радикальні дії, але діло в тому, що вони нас заставляють на ті дії, розумієте? Ми не хочемо того, але вони не поступаються, але ми і теж не поступимося, так що зрозумійте нас. Проти людей застосовують водомети при температурі мінус 6 градусів. Застосовувати водомети при мінусовій температурі заборонено українським законодавством. Згодом ці події назвуть кривавим водохрещем. Кинулася світлошумова граната, я втратив свідомість, і наступний кадр, який я пам'ятаю, коли мене ведуть коридори Беркуту, мене всі по черзі б'ють палками, б'ють ногами, руками, я там закривався, кричав, що може досить. Вони мене ображали різними нецензурними словами, били, потім передали ВВшникам. Потім мене змусили роздягнутися і сказати на камеру, що я люблю Беркут, і голову відправили назад на барикади. Ось. Хочу сказати, що я зараз такий нещасний, покалічений, з зломаними руками, з половиною пухшої морди, але я не здаюся і буду стояти далі, чого рекомендую всім. В областях люди блокують бази силовиків, перешкоджаючи їм посилити штурми Майдану. В Одесі, Рівному, Івано-Франківську та Львові цієї ночі блокували спецпідрозділи Беркута і внутрішні війська, аби завадити їм вирушити до Києва. Внутрішні війська хотіли прорватися з якоюсь метою виїхати з частини, напевно, для підтримки режиму, який зараз пановує в нашій державі. Части внутренних войск Одесского гарнизона подняты по тревоге. И все активисты Одесского Евромайдана собрались для того, чтобы по возможности заблокировать выезд внутренних войск на Киев. Благословення Господнє на вас, в ім'я Отця і Сина, і на віки вічні. Це дуже важливо, мені здається, в цей час також не тільки бути на Майдані, але також молитися за людей, які є тут, і за те, щоб все закінчилося без людських жертв і кровопролиття. Беркут відтісняє людей до Європейської площі. Внаслідок сутичок дуже багато поранених. Куди вони тянуть?
Застреленому хлопцю, якого знайшли сьогодні вранці на вулиці Грушевського у столиці, було 20 років. Самвел Нігоян – уродженець села Березнуватівки Солонянського району, який приїхав на Майдан у грудні. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята. Самвела Нігояна вбито пострілами у голову, шию і груди. Великий син білоруського і великий герой українського народу. Михайло Жизневський, Сергій Нігоян, Роман Сенек, Юрій Вербицький. 4 підтверджені насильницькі смерті. 3 застрелили, 1 викрадений і побитий помер від переохолодження у лісі. Жертва серед, на жаль, мирного населення, яке просто не може жити в такому суспільстві, яке зараз на дану хвилину. І взагалі нам створили такі умови, що, як ви бачите, люди по-інакшому не можуть діяти. Силовики переслідують і викрадають людей. Кажи, за що тебе затримали? Та фактично ні за що. Я знаходився на вулиці Грушевського. А що ви там робите? Так людей ворують, ви нормальний? Там людей вкрали. Викличте, будь ласка, міліцію. Міліцію визивайте, украли людей, похитили. Зник один з лідерів автомайдану Дмитро Булатов. Я снимал, тут ничего не видно. Активістів переслідують і в регіонах. Там штурмують ОДА та тривають демонстрації. Та люди праві захопити адміністрацію, тому що якщо вона не буде виконувати волю народу, то це взагалі, це що за влада? Сьогодні створити Народну Раду, яка буде приймати на себе повноваження обласної державної адміністрації. Правильно! Бійці Ягуару знущаються над Михайлом Гаврилюком. У -10 його побитого і оголеного привселюдно знімають на відео. Згодом правозахисники це розцінюватимуть як тортури. Схід за президента – це абсолютно неправда. Ми ж настоящі українці. Нам теряти, извините, вже нічого, крім вітчизни. У частині регіонів протестувальники зайняли обласні адміністрації.
104 постраждалих, з них 6 журналісти. І це лише за офіційними даними. Пробиті голови, розбиті обличчя, поламані руки та ноги. Поки опозиція веде перемовини з Януковичем, люди виступають проти будь-яких домовленостей із злочинним режимом. Як можна приїхати в другий город без денег, я ж Беркут пакує людей побитих. Сутичка на Шовковичній, Інститутській. По журналістах стріляють з травматичної зброї. Вони отримують травми від світлошумових гранат. Одна розривається на грудях кореспондента Reuters. Очень нормально бачиш? Все хорошо тоді буде. Череп розломаний. Череп открытая. Тут открытая. Скорики. Косынка у кого есть? Обережна машина проходить. Тривають штурми Майдану з водометами у мороз та гумовими кулями, які тоді вже дозволило МВС. У сутичках із силовиками гинуть протестувальники. Тривають затримання та шиття справ. Люди вимагають справедливої амністії усім затриманим. За упокій на літія, за убієнних, невідубієнних, тут на Майдані. Слава Ісусу Христу! Дуже багато людей зараз збираються і їдуть всі на Майдан. Масово. Тобто людей не лякає нічого. Не лякають ні вчорашні вбиті, 7 вроді, по наших даних. Нічого не лякає, люди страшною силою виїжджають всі на Київ. Горить будинок профспілок, де був медпункт Майдану. Евакуація ззаді. Евакуація ззаді. Яка знаходиться зліва від профспілок. Хто не записаний до сотні? Будь ласка, записуйте. Друзі, нас зараз...
це вже не прояви тероризму, це конкретні терористичні акти. Радикальні і екстремістські угрупування своїми діями несуть реальну загрозу життю мільйонам українців. В зв'язку з цим Службою безпеки та антитерористичним центром України сьогодні прийнято рішення про початок проведення на території України антитерористичної операції. Like real war, people shooting by real guns. It was terrible. Поранених несуть без перестанку. Священники допомагають з тілами. Загинуло коло 12 чоловік, то що я особисто тільки констатував смерть. От на шостому трупі вже було зрозуміло, що це просто бойня. Голова і шия в основному. Рідко грудна клітина і проникаючі поранення черевної порожнини. Саме страшне в тому, що це були молоді люди. Янукович і частина його злочинного уряду тікає. Так само тікають з країни декотрі регіонали. Протестувальників відпускають із СІЗО. На Майдані люди оплакують протестувальників, завдяки яким Революція Гідності вистояла. Цьому нема пояснення. Тут полягли наші громадяни. Тут полягли мої друзі, знайомі і побратими. Нам потрібно пам'ятати людей, які тут загинули за нас. Нам потрібно гордитись своїм народом, але нам треба боротись до кінця, поки не буде впевненості, що наша держава зміниться на краще. По всій Україні. Одна велика. Кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя не